Всім привіт! Зараз вже дуже пізно, вже майже 12 ночі, і я вирішив записати відео. Мені недавно написали в коментарі: запишіть відео для рівня B2, C1, C2. Людина хоче почути, як я розмовляю швидко. І я подумав, це хороша ідея. Якщо комусь цікаво, почути, як я розмовляю в звичайному житті. І одразу є така цікава річ, що я розмовляю повільно навіть в звичайному житті. Тобто, в звичайному житті, можливо, це мінус, можливо, це не дуже добре. Бо люди люблять, щоб швидко, швидше, давай кажи. А я доволі спокійна людина, я говорю повільно, трохи монотонно. Але для подкасту, для цього якраз подкасту це плюс. Це добре, коли я розмовляю повільно, бо тоді мене розуміють. І навіть зараз я все-таки намагаюсь говорити чітко, слідкувати за тим, що я говорю. І тому виходить, що я теж повільніше розмовляю, ніж зазвичай. Взагалі, щодо рівня B2, C1, C2, Advanced Level таких високих рівнів. Я думаю, це вже. Якщо у вас такий високий рівень, то ви можете просто слухати новини, фільми, пісні. Тобто, вам вже не дуже і треба якісь навчальні подкасти. Е, мені здається, люди, звичайні люди, звичайні носії мов, вони десь вживають лексику в своєму звичайному житті. Це десь рівень b 2 А коли йдеться при рівень c 1 c 2 це вже більше якісь новини, якісь офіційні, якісь літературні. Тобто, мені здається, навіть в звичайному житті це навіть такий рівень і не дуже потрібен. Як ви знаєте, я викладаю англійську. в мене є студенти з високим рівнем, і ми почали використовувати книгу рівню Advanced. І там ну, настільки складні тексти. там... Таке враження, вони спеціально використовують якісь складні слова, щоб було побільше незрозумілих слів, розумних таких слів. Звичайно, їх варто знати все ж. Бо якщо ви плануєте дивитись новини, а ви повинні дивитись новини, ви повинні читати газети, то, звичайно, вам ці слова знадобляться. Тому все-таки для таких високих рівнів. Але це, воно майже не відрізняється. Тобто, ця книга Advanced. Ну, це англійська мова, англійською. Ця, цей рівень Advanced він майже такий самий, як звичайні газети, як звичайні новини. Ось такий трохи спонтанний випуск вийшов. Не знаю, чи це було комусь цікаво, чи це було корисно. Напишіть в коментарях, як ви розуміли. Я подумаю, як назвати це відео. Так, треба подумати, як назвати це відео, щоб люди з таким середнім або початковим рівнем не заходили, не лякались.